Давайте. На старт, увага, руш! Цієї фрази на арені Олімпієць, де легкою атлетикою займаються і діти, і професійні спортсмени, зараз не почути. Справа в тому, що з першими осінніми дощами з даху почало лити так, немов на вулиці. Деякі калюжі прибирають до сих пір. Рік тому тут почався капремонт. В його рамках зняли гідроізоляційну поверхню даху, тому тут так і тече. На капремонт, до речі, виділили 106 мільйонів гривень. І перше, чим збирались тут зайнятися, саме дахом. Але за рік не зробили навіть і половини. Тож давайте розбиратись, де зараз займаються спортсмени, чому ремонт так затягнувся та коли він нарешті завершиться. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Олімпійці? Була демонтирована кровля в течение 10 днів. Участок кровлі 900 квадратів. Були заказані матеріали. Ну, к сожалению, матеріали прийшли з опозданням. І вийшло так, що коли ми були готові вже приступити, отримали матеріали, пішов п'ятницю, дощ, субота, і, як назло, понедельник. Розчитували понедельник почати. Ну, сьогодні вже бригада повним ходом працює. Ну, тобто, грубо кажучи, там все так текло через те, що ви готувалися до робіт, зняли стару водоізоляцію? Кровлю, да, стару рубероїдну кровлю повністю демонтували з утеплителем. То же саме було в прошлом году, коли ми робили кровлю. Тоже ми участок 900 квадратних метрів демонтували, теж пішов дощ, і та ж ситуація була. Теж протікання, ну, немножко непонятно, чому такий гвалт піднявся. 900 квадратов покрытие просто снято, вот получается... Тобто голый дах такой? Голый, абсолютно верно, да, вы правильно говорите, да. Вот там, вот за моей спиной, там часть, я тоже не могу сказать, какая квадратура, ну, тоже примерно где-то такая же, где-то 900 квадратов, она уже полностью сделана. Бюджетных средств не хватает, поэтому, к огромному сожалению, поэтому растягивается на так долго. Но еще раз повторю, что слава Богу, что хотя такими темпами, но ремонт все-таки происходит. Приезжали проектировщики. Мы хотим усовершенствовать здесь манеж. У нас идет крыша, затем идет замена вот этих вот окон, вот которые сзади вас. То есть будет металлопластик. Замена покрытия этих беговых дорожек. То есть, когда, естественно, не будет ничего течь и не будет портиться ничего, замена беговых дорожек. Но, помимо всего, здесь будет еще расширяться, будет 4 дорожки, не 3, то есть по европейским стандартам. Спілкуються з вами хтось з облради, з облдержадміністрації, пояснюючи, в чому затримка, чи взагалі нема контакту? Нет, почему? Я постоянно, я каждый день общаюсь, я каждый день ездю в управление. Причина банальная, плохо в стране, так, ну, понимаете. Нам дали разрешение, мы заказали материалы, мы эти материалы оплатили частично, частично нам дали, пошли на встречу, дали в долг. Мы эти материалы сейчас уложим, запроцентуем. После того, как мы получим деньги, мы оплатим опять же за материалы, опять получим часть материалов, будем просить опять в долг, чтобы опять закрыть. Такая практика, что вам дают частину грошей, частину вы на особистых отношениях берете в борг, это нормальная практика, или это не дуже? Ну, это сейчас нормальная практика. Раньше было такое, что давали деньги на материалы вперед, обладминистрация или там облсовет. Сейчас такого почему-то это не практикуют. То есть мы за свои деньги должны сами все закупить, поставить. После того, как мы запроцентуем, они проверили, только после этого платятся деньги. В минулом році ви казали, що проект трохи змінився. В минулому році капремонт оцінювали в 106 мільйонів. Цифра яка змінилась чи залишилась такою самою? В пределах там приблизно така ж. Там додавались дорожки, кое-что убралось. Ну, в этих пределах она и осталась. Чисто давайте уявимо, що ми живемо в ідеальному світі, де обладміністрація все ще видає кошти повністю. Як за таких умов повністю капремонт, які прогнози можна було б завершити? Ні, ну... К этому году, к концу года можно было бы все сделать. А так, наразі ви розраховуєте до кінця цього року тільки крівлю? Да. Де зараз тренуються діти, чи є тренування, як це взагалі проходить, бо вже на вулиці холодно? У мене 8 відділень, помимо легкої атлетики. Легка атлетика – самое слабое место на сегодняшний день в школе высшего спортивного мастерства. Не из-за того, что здесь нет помещений, плохое как бы состояние такое, а вообще самое слабое, которое не дает результата, очень слабые очки. Школа спортивной майстерности, тут еще кто-то тренировался, ну, коли до ремонта?
Здесь очень много тренируется и различных организаций, и приходится с других обществ, с других ведомств. Тобто кожен вирішує собі питання з базою, де, як самі? Есть школы, есть очень много школ, где можно арендовать какое-то помещение, арендовать какой-то зал, заниматься с детьми, ну и так далее и тому подобное. То есть безвыходных ситуаций никаких не бывает. Просто люди привыкли десятилетиями сюда приходить, заниматься, и причем заниматься бесплатно, что я как директор противник этого, потому что денег нам бюджетных не хватает. Крівлю над біговою ареною «Олімпійці» збираються відремонтувати вже до кінця року, а це 3600 квадратних метрів. Загальна ж площа даху сягає 4800 квадратів, але їх збираються доремонтувати пізніше. Що цікаво, у проєкті не передбачений ремонт крівлі над адміністративними приміщеннями. Це була редакція. Підписуйтесь на нас та ставте лайки. Редакція.